Вітаю! В ефірі денний випуск новин на відкритому. У студії для вас працюють Стас Коновалов та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події першої половини п'ятниці дивіться далі. Рівень захворюваності на ковід в Україні перетнув позначку 2 мільйони. За останню добу в Україні зафіксували 14 277 хворих на корону. За даними МОЗ, найбільше у Харківській, Львівській, Київській областях та столиці. В антилідерах і Дніпропетровщина. В області підтвердили 1296 випадків за добу. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Жовтих водах. Наразі долають недугу понад 6,5 тисяч дніпрян. На амбулаторному лікуванні знаходиться 5635 пацієнтів, в стаціонарі 988 пацієнтів. З них в 21-й лікарні 215 пацієнтів з ковід, в 16-й лікарні 111 пацієнтів з ковід, в 4-й лікарні 119 пацієнтів з ковід, в 6-й лікарні 180 пацієнтів з ковід, в 9-й лікарні 90 пацієнтів з ковід, в 11-й лікарні 127 пацієнтів з ковід, в 2-й лікарні 16 пацієнтів з ковід, в клінічній лікарні швидкої медичної допомоги 113 пацієнтів ковід, в 6-й дитячій лікарні 17 пацієнтів з ковід. Цю ніч боролися за життя. У реанімації обласної дитячої лікарні медики рятують двох 12-річних дітей – Костю та Світлану, які потрапили в ДТП 22 квітня. Аварія сталася вдень на пішохідному переході траси Дніпро-Запоріжжя поблизу села Братське. Легковик рухався з боку Дніпра та не встиг загальмувати. В результаті удару в авто розтрощило лобове скло та капот, а от обох дітлахів без тями та в тяжкому стані доправили в реанімацію обласної лікарні. Постраждалих відкриті травми голови, пошкоджені черевна порожнина, грудина та перелами тазу та кінцівок. Водійку, яка збила дітей, вже затримала поліція. Они зависимы от искусственной вентиляции легких, от адреналинитиков, препараты, которые помогают сокращению сердца и гемодинамики у пациентов. То есть они находятся пока на полном мониторинге и под наблюдением врачей-реаниматологов. На утро состояние детей стабилизировано, но оно сохраняется крайне тяжелым, угрожаемое по жизни. Дети находятся в состоянии комы 2. Вночі 22 квітня ДТП сталося і на проспекті Яворницького, поблизу оперного театру. Кермувальник Мазди їхав вулицею Половецькою та не пропустив БМВ, що рухався головною дорогою. На перехресті автівки зіштовхнулися, через це БМВ зайнявся. Водій покинув понівечену автівку та відійшов на безпечну відстань. Рятувальники гасили вогонь майже 20 хвилин. Втім, машина вщент згоріла. Одна з пасажирок БМВ отримала травму голови, її доправили до 16-ї лікарні. Вода у кранах з'явилась, але не усюди. 22 квітня у місті почали оновлювати великий центральний водогін. Він проходить від Кайдацької насосно-фільтрувальної станції до житлового масиву «Перемога-6». Через це відключили воду у правобережній частині Дніпра, що прилягає до набережної. Чиновники обіцяли повністю відновити водопостачання до 9-ї ранку 23 квітня. Втім, трапилися прориви труб. І роботи ще тривають на декількох локаціях. Тепер обіцяють, вода з'явиться у кранах по обіді 23 квітня. Жодних гарантій. У Дніпрі продовжують збирати голоси, аби в театрі «Віримо» з'явилося власне приміщення. Зараз їх на сайті петиції майже 1000 з потрібних 3. Втім, кажуть у міськраді, навіть якщо петиція набере необхідну кількість підписів, це нічого не гарантує. Мовляв, про проблему знали і раніше. Вирішувати її планують, та коли саме це станеться, поки не знають. Нагадаємо, міський театр «Віримо» не обзавівся власним приміщенням за 30 років існування. Артистам доводиться тіснитися в одній кімнаті та готуватися до вистав у спартанських умовах. 35 человек, да, по сути, ютится в одной-двух комнатах дворца. Например, мой кабинет директора художественного руководителя одновременно является складом декораций, там, реквизита. Актеры репетируют, обедают, танцуют, занимаются йогой, отдыхают между спектаклями тоже в одной комнате. Наберет петиция или не наберет, все равно они уже говорят о том, что есть такая проблема.
проблема, ее надо решать. Но эта проблема была, в общем-то, известна и до этой петиции. Просто, может быть, это придаст определенный импульс. Спільнота агробізнесменів на Дніпропетровщині створили асоціацію аграріїв Придніпров'я. Вступити до неї може будь-який фермер, який прагне розвиватися. За словами засновників, в асоціації надаватимуть спектр різних послуг – від юридичних до охоронних. Крім того, можна скористатися програмами кредитування, сформувати вигідні ціни на зерно та добрива, вирішити спірні питання і навіть попередити рейдерське захоплення підприємства або землі. Як приєднатися до агрокогорти – далі в сюжеті. Гарант захисту та вигідної співпраці. Так позиціонує себе новостворена асоціація аграріїв Придніпров'я. У ній акцентують відсутність належного заслону фермерів – юридичного та фізичного. Нагальна проблема. Существують рейдерські захвати. У фермерів можуть просто-напросто неізвісні люди їм забирати урожай, забирати там землю, забирати там техніку і всього остального. Ще одна проблема – формування вигідної ціни на добрива, зерно та сільгосптехніку. Зазвичай найкращі пропозиції отримують потужні та великі господарства. Аграрій не може бачити ціну, він должен сам оприділитися. Це як от сьогодні, наприклад, ціна 8 тисяч на любу з продукції, наприклад, а завтра вона може бути 7,5, а післязавтра може бути 8900. Ми повинні допомогти наперед предсказати йому, коли продати, коли придержати, коли цей, щоб аграрій змог більше заробити. Засновники асоціації наголошують про проблеми, з якими стикаються щодня фермери, знають не з чуток, адже самі мають багаторічний досвід роботи в сільгоспсфері. Ми самі були не раз в таких ситуаціях, коли оплатили добрива чи дизельне пальне, а по суті заплатили за повітря. Нам нічого не привезли, тільки документи, потім ті фірми нема. От почнемо з цього, це найперше – недобросовісні контрагенти. Аби не втрапити на шахраїв, для аграріїв – комплекс послуг. Є й програми фінансування та кредитування, допомога при продажі сировини чи налагодженні експорту. І це далеко не всі вигідні пропозиції. Ми перетворюємося в великий банк землі, і у нас великі потреби як в закупці, так і в продажі товару. Ми можемо вже вести торги на любую лінію продуктів. Тому я думаю, що тут как бы, для аграрія, вже знаходясь на місці, він буде отримувати вигідні умови і хороші ціни на всю продукцію. Двері асоціації відкриті для тих аграріїв, які не стоять на місці. Умови вступу прості – любити сільське господарство, легально вести бізнес та сплачувати податки. До асоціації можуть вступити сільгоспвиробники, які зареєстровані, які працюють з НДСом, які показують, платять налоги. Усі, хто долучиться до агроасоціації, вчитимуть, як вести бізнес вдало. Досвідом ділитимуться успішні підприємці. У ролі експертів виступатимуть як вітчизняні, так і іноземні бізнес-консультанти. Учасники, які з'являють бажання вступити в асоціацію, будуть проходити определений алгоритм перевірки, так називаної акредитації. Так як асоціація, ми лично будемо нести відповідальність перед аграріями, перед партнерами, перед практично всіми учасниками асоціації касательно сделки. Поэтому мы будем проверять, отсекать те компании, которые имеют знаки эффективности. Розвиток та підтримка агробізнесу. В Асоціації аграріїв Придніпров'я відкриті для співпраці з усіма, хто розділяє ці цінності. Валентина Мінаєва, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Понад півстоліття наполегливої праці. Кам'янська дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 святкує 55-річчя. Наразі в ній навчаються майже півтисячі спортсменів. До перемог їх ведуть 14 тренерів, серед яких майстри спорту та спортсмени міжнародного класу. А серед випускників закладу чимало тих, хто прославляє Кам'янське не лише в Україні, а далеко за її межами. Побувала на святкуванні і наша знімальна група. 11-річна Марія Білошапкіна вже 6 років займається волейболом. Вона – призерка не лише міських, а й регіональних змагань. Юна спортсменка тренується майже щодня. Дівчинка ділиться, планує стати олімпійською чемпіонкою. Я давно їжджу на ігри, але не боюсь ні одного противника.
болезни. Я злюсь, когда проигрываю, когда что-то не получается. И радуюсь всегда, когда проигрываю. Футбол – это непредсказуемая игра. Ты не знаешь, что будет. Поэтому ты должна готовиться ко всему. Віталій Серьогін вже понад 40 років тренує єдину жіночу команду з волейболу Кам'янського. Нині під його шефством понад 80 волейболісток. Зараз вони готуються до чергового турніру. Моя задача – дати, щоб кожен дитина як можна більше раз коснувся м'яча в єдиницю часу. Тому багато упражнень направлені на те, щоб вони, от як зараз, як можна більше коснулися м'яча, і так швидше у них почне виходити. У школі є відділення з боксу, важкої атлетики, волейболу, художньої гімнастики, пауерліфтингу, тенісу, шашок та черлідінгу. За понад півстоліття тут виховали майже 10 тисяч спортсменів. У нас починав познавати ази, можна вважати, що це наш воспитанник Дмитрій Краєвський, чемпіон світу по плаванню, мастер спорту міжнародного класу, нині наш і мій колега. Був такий Едуард Некрасов, чемпіон СССР, чемпіон спартакіади народів СССР по плаванню, мастер спорту. Коробський Олександр – один із перших чемпіонів світу по шашкам. Зайцева Тетяна – одна із перших чемпіонів світу по шашкам. Вітали з ювілеєм колектив школи спортсмени, тренери інших міських спортивних шкіл та керманич Кам'янського. Спорт в нашому місті має дуже довгу, дуже плодотворну історію. Недавно, буквально місяць назад, відмічали також вже такий серйозний ювілей ЮСШ номер 1, зараз ЮСШ номер 2. І, звісно ж, за всі ці роки випущено огромне кількість спортсменів. Людей, які роблять наш міст відомий не тільки в Україні, далеко за пределами. Аби в ЮСШ номер 2 і надалі зростали майстри спорту та спортсмени міжнародного класу, посадовці подарували закладу мультимедійний проєктор з екраном, а тренери-вихователі отримали почесні грамоти й нагороди. Марія Требошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І наразі це всі новини станом на обід 23 квітня. Я з вами прощаюся, бажаю сонячного весняного настрою та життєвих перемог. Нагадаю, про події у Дніпрі та області ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. А також дивіться наші сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, радійте кожному дню та до зустрічі!